Одна з компаній стільникового зв'язку вирішила встановити свою антенну на даху відділення «Укрпошти», чия будівля примикає до п'ятоповерхівки ОСББ «Затишок». Але місцеві жителі категорично проти появи поблизу житлових будинків такого об'єкта. Пусть вони її переносять. Вона тут нам не потрібна. Я живу на п'ятому поверсі, у мене балкон виходить прямо на цю вишку. Тобто я не можу літом ні балконну двері відкрити, нічого. Повністю злучення буде на моїй стороні. 32-й дім, 34-й, який там люди ще? 28-й, да? 28-й, 30-й. Весь квартал цей наш проти. Голова ОСББ зазначає, мешканці не тільки схвильовані появою по сусідству з їхніми домами джерела радіохвиль, але й сумніваються у законності будівництва. Коли ми зверталися на пошту, щоб вони нам показали які-небудь ці розрішительні документи, в них нічого не знайшлось. Вони сказали, що це їм розрішив ісполком. Ну, говорить, покажіть документи ісполком, а ніхто нам нічого не показав. І, звісно, що ми в понеділок пішли в ісполком. У міській раді повідомили, що дозволу на встановлення вежі не надавали. Ба більше, до них ніхто і не звертався. Ми виїхали туди комісії, це і головний спеціаліст відділу архітектури. Сказали нам, що це вишка Vodafone. Установили, ну, то есть общаться нужно дальше нам с ними. Контакта у нас нету, поэтому мы вызвали туда полицию. Мы не видели ни проекта никакого, вдруг она упадет завтра. Також чиновники направили запити до Держпродспоживслужби, щоб остання визначила, чи дійсно вежа небезпечна для здоров'я населення. Загалом останнім часом у Добропіллі встановили 3 антени стільникового зв'язку – на Укрпошті, будинку побуту по вулиці Котляревського та на будівлі колишнього універмагу «Україна». І за всіма 3 фактами поліцейські склали протоколи. Яна Сергієва, телеканал «Донбас».